Прискорити роботу військово-лікарських комісій, способи, як це зробити, нині розробляють урядовці. Через мобілізацію навантаження та військово-лікарські комісії суттєво зросло. Про це розповіла Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України. І щоб робота військово-лікарських комісій була ефективнішою, створили спеціальну робочу групу, до якої увійшли представники 4 міністерств. Нині вони разом шукають рішення, як пришвидшити роботу ВЛК. Зокрема, розгорнули роботу військово-лікарських комісій на базі цивільних лікарень. Такі комісії почали роботу вже цього місяця. Зараз з нами на зв'язку Юрій Гудименко, молодший сержант Збройних сил України, командир саперного відділення, який на реабілітації перебуває в Америці. Правильно, Юрію? Правильно. Бажаю здоров'я. Вітаємо. Так. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, ми от буквально кілька спікерів на тему діяльності і функціонування ВЛК виводили сьогодні в нашому нічному ефірі. Хотіли б, щоб ви безпосередньо сказали, не для того, щоб сказати, як все погано. Намагаються зараз переформатувати. Ми, звичайно, можемо сказати, боже, краще пізно, ніж ніколи, але краще б це було вчасно. Ваша комунікація з ВЛК, в чому вона полягала? Тобто, які огріхи ви вже тоді зрозуміли? І, можливо, як людина інтелектуальна, можливо, ви тоді вже зрозуміли, що можна дуже просто реформувати і змінити? В чому проблема? Я вже тоді, ну розумієте, я контракт підписував за місяць до Великої війни, і тоді ВЛК ще були не загружені, ну, зі зрозумілих причин. А вже тоді мені сподобалось, і що можна було на моєму ВЛК, принаймні, піти до приватного лікаря і зробити це швидше, ніж вистоювати в черги. Але зараз я зрозумів, що ідеального рішення просто немає. Ну, тобто його немає. Є погане, ще більш погане і катастрофічно погане. От катастрофічно погане – це те, що є зараз. Ми про це вже говорили. Можна зробити, піти шляхом меншого зла і дійсно зробити можливість принаймні частину лікарів обходити не військових, а приватних чи державних, або в, але в цивільних лікарнях. Але ж коли ви звернулися до приватного лікаря, чи ви не звернулися, просто говорите про таку можливість, ви ж платили сам ці послуги? Я платив сам ці послуги, але є можливість звернутися до лікаря в цивільній лікарні безкоштовно. І це зробить хоча б зараз, зменшить кількість травм внутрішніх, в тому числі, для людей з ампутаціями, наприклад, які вимушені стояти в цих чергах. Хоч так. Щось. Я впевнений, що багато людей будуть платити, в тому числі, свої гроші. Так, це не дуже правильно. Але я впевнений, що якщо дати їм таку можливість, вони будуть це робити. Ну, звичайно, у когось вже є донори, у кого є ж підтримка, правильно, пане Юрію? А також це можуть бути, в принципі, договори з приватними клініками. Напевно, така система теж може існувати, розроблена безпосередньо на цей період, коли ми маємо багато військових, багато людей, які потребують цієї допомоги, і цих базових оглядів, хоча б їх можна скоротити. Зрозуміло. Мені хотілося б розпитати вас детальніше, власне, про ось цей процес проходження ВЛК після поранення. Тому що зараз всі нарікають на ось цю паперову бюрократію. Та, а найголовніше, що люди з пораненням, з повернення з фронту мають безпосередньо ходити по чергах. Мають безпосередньо ходити по чергах. І дякувати Богу, що, наприклад, у шпиталях для того, щоб продовжити лікування, все ж таки не потрібно проходити ВЛК кудись їхати. Там фактично ти проходиш у шпиталі ВЛК на місці, тобто лікарі йдуть за тобою, а не ти йдеш за лікарями. Так не завжди, так не всюди, але так переважно, наскільки я знаю. І це величезний плюс для важкопораненого, просто величезний. І, але для того, щоб пройти фінальне ВЛК, да, для того, щоб списатися, да, ну, там, відірвало руку, да, ти вже більше в армії не підеш, тобі потрібно списатися. Прийняти це рішення може тільки ВЛК, яке ти проходиш ножками. І тут є логіка, вона є, вона зрозуміла. Логіка полягає в тому, що ми живемо в країні, в якій, на жаль, є корупція, і, відповідно, якщо передати цю функцію комусь ще, тобто умовно цивільному або приватному лікарю, який може надати висновок, що ти до армії негодний і отримаєш, наприклад, інвалідність, да, то цим почнуть користатися люди, які хочуть втекти від армії і предоставити воювати за себе комусь іншому. Ну, палка у двох кінцях, розумієте?
Тепер про вашу реабілітацію. Але перед тим, як ви скажете, чому ви реабілітуєтеся саме в Америці, скажіть, будь ласка, які форми реабілітації після вашого поранення вам запропонувала держава? І мені військові буквально днями розповіли, що тобі пропонують психологічну реабілітацію різних форм, з цим у нас навіть все гаразд, але пропонують навіть важко пораненим 21 день реабілітації, і далі ти рухаєшся сам. Ну, тобто за 21 день, це реально так? Це прям спеціальні програми? Поясніть нам, будь ласка, цивільним, як це працює? Це не зовсім так. Логіка така, що ти теоретично можеш звернутися до лікаря або звернутися до військової частини, і тобі дадуть розпорядження про те, що ти можеш пройти ще одну реабілітацію або ще дві реабілітації, наприклад. Скільки їх може бути? Це все одно обмежена кількість? Це обмежена кількість, але вона, я не пам'ятаю, що вона чимось визначається, здається, вона нічим не визначається. Вона визначається переважно бажанням або військової частини, тобто, ну, військова частина теж зрозуміла, да? В неї є боєць. Ну, тобто на це потрібен дозвіл, так, командира? Ви військові, на все потрібен дозвіл, на все, на кожен рух. Ти ж не можеш зробити кроку без паперу, в якому сказано, що саме ти зараз робиш в інтересах держави. Відповідно, українська фізіотерапія, наприклад, вона непогана. Проблема така ж сама, як і з ВЛК. Кількість людей збільшилась не просто в рази, вона збільшилася кратно. Так. І просто до цього не готові ані реабілітаційні центри, ані центри для роботи з ампутантами, ані психологічні. Ніхто просто не готовий. Все, точка. Угу. Тому ви вирішили реабілітуватися в Америці? Тому що не знайшлося вам місця тут? Я сумніваюся, так. Ні. Справа в тому, що я хочу тут ще пройти обстеження і, можливо, зробити операції. І після того вже продовжувати реабілітацію в частково тут, частково вдома. Ну, то є речі, які, на жаль, українська медицина поки що робити не може. У мене ще от тоді одне уточнення. Реабілітація відбувається за рахунок відпустки? Я тут, наскільки я пам'ятаю, ні. Наскільки я пам'ятаю, ні. Ні, це точно не за рахунок відпустки. Це окрема історія. Це окрема історія. Добре. Я просто поточнюю, тому що, ну, власне, я сам не розуміюся в цих нюансах і хотілося б знати більше для того, щоб не повторювати якісь запитання в результаті ефіру. Тоді питання наступне, таке емоційне, особисте. Що для вас найважче було після отримання поранення? Ну, найважче після отримання поранення було розуміння те, що мені ще дуже пощастило, а багато людей при цьому загинули, тому що був важкий бій. А після цього найважче було не ходити. Я майже 5 місяців просто лежав з моїм бажанням кудись бігати і щось робити. Це було абсолютно нестерпно. І коли я вперше пішов, це було дуже велике свято. Ну, пане Юрію, це не заслуга психологів і реабілітологів, це власне бажання піднятися і ходити. Тому це що заслуга, це заслуга і лікарів, і хірургів, і реабілітолога, який приходив зі мною, займався в інституті травматології та ортопедії. Звичайно, якщо б я цього не бажав, цього б, мабуть, не сталося. Пане Юрію, і тут якраз безпосередньо про те, що ви лежали, потім ви встали. Деякі бійці зізнаються в тому, що поки вони самі не вишукують центри, які є зараз реабілітації, тобто немає такого, що тобі запропонують вибірку, ти сам маєш вирішувати і шукати, де найкращі послуги. Наскільки я починаю розбиратися в цій системі, ми зараз маємо розбудовувати ці центри, тому що їх вже недостатні, і ви кажете, це збільшення відбулося кратно, і їх має бути центрів відповідно збільшено в рази. Тому що одна справа, що є інститут ортопедії в Києві, а інша справа, що потім людина з Миколаєва чи з іншого міста, вона ж не буде безкінечно реабілітуватися тут. А реабілітація для серйозних травм, вона триває до півроку точно, коли людина буквально наново вчиться ходити. Я кажу про тих людей, які зберігли кінцівки, і їм треба відновити ці нейронні зв'язки, відновити безпосередньо рух. Тобто такі можливості хіба є в центрах? І хіба реально центри можуть надати ці можливості усім військовим, які цього потребують? Отут я намагаюся просто зрозуміти, як нам будувати цю систему.
Дивіться, насправді ви задали дуже болюче питання, тому що в нашій медицині фактично, ну, принаймні в військовій та у цивільній також, немає лікаря, який веде тебе по всьому комплексу, якщо поранень багато. Тобто, якщо, умовно кажучи, поранення було, грубо кажучи, в ногу, заділо, там, наприклад, мозок, і при цьому тому ти лежав півроку і тобі треба заново вчитися ходити, фактично те, що з тобою почнуть робити першим, залежить від того, в якому відділенні ти опинився, і, можливо, в якому відділенні були місця. І немає професії людини, немає того, хто каже, так, стоп, давайте так, спочатку робимо оце, це найголовніше, потім робимо оце, потім ми його відправимо туди у реабілітацію. Тобто людина, яка бере тебе за руку і проводить через все те, що ти цілком, можливо, не знаєш, я абсолютно нічого не знав. Я в лікарні останній раз лежав у 9 років. Ну, я просто, я не знав лікарів нічого, все довелося вчити завдяки друзям. І не маю такої патронатної служби, але я знаю, що принаймні в ТРО вона почала розроблятися. Вони говорили про те, що вони будуть робити патронатну службу саме з цією функцією, і це буде дуже круто. І будуть розказувати всі можливості, вишукувати їх. Наскільки я пам'ятаю, схожі служби вже були на добровільних засадах у Азова. Тут я можу помилятися, але у нього точно був якийсь крок у цьому напрямку. І якщо б ця історія стала б масовою, так, це було б дуже круто. Ви ж самі правильно все сформулювали. Військовий не зобов'язаний бути підкований у всій медицині України. Ми намагаємося разом з вами розібратися в цих темах, пане Юрію. Тому правильно чи неправильно, але намагаємося знайти якийсь знаменник, до якого принаймні має країна рухатися, а воно в будь-якому разі буде рухатися, тому що інших просто варіантів абсолютно не існує в цій сфері. Ось так. Так. Ну що ж, хочемо вам подякувати за цю розмову. Бажаємо швидкого одужання. Скільки ви будете ще знаходитися, так, пане Юрію, в Америці? Це визначений термін часу? Судячи з розкладу операції, десь півтора місяця. До речі, давайте ще трошечки у нас часу є. Да? Хотілося б зрозуміти різницю між реабілітацією у нас в Україні і в Сполучених Штатах Америки. Отак комплексно. Дивіться, різниця в тому числі в термінах, те, що у нас називається реабілітація, у них називається виключно фізіотерапія. Це до тебе приходить людина, яка закінчила, наприклад, інститут фізкультури або там медичної фізкультури, і він з тобою займається. Він тебе ставить на ноги, він тебе вчить правильно ходити, він тобі допомагає, він розробляє там тобі контрактури і все таке інше. Це фізіотерапія. В них є ще реабілітація як реабілітація. Це можливість зробити якісь уколи, там, наприклад, в м'язи, да, зробити дати якісь стероїди або нестероїдні препарати. Те, що в нас переважно не практикують. В нас немає такого розділення. В нас реабілітація – це є фактично фізкультура, фізіотерапія. Так. Не практикують, тому що протоколи відрізняються. Ну, тобто, у нас ми ж розуміємо, що у нас вся медицина, вона за певними законодавчо прийнятими протоколами. У них теж є протоколи, але в них трошки інший світ. Та? Тут є можливість отримати, в тому числі, от мені не потрібно було, але я знаю, що така опція є. Тут є можливість отримати якісь ліки або якийсь препарат, який тільки проходить випробування, да? З найсучасніших. Протоколи тут, звичайно, теж є, просто вони трошки інші. Тут абсолютно інший підхід до техніки. Тут просто інша техніка, набагато краща, ну, зі зрозумілих причин, ніж у багатьох лікарнях України. Да? В тому числі це стосується реабілітаційних центрів. А для них, для американців, тут мало нового, тому що військова медицина тут дуже потужна, американці часто воюють. І плюс у них величезна кількість людей, які там, наприклад, потрапляють у автомобільні аварії і потребують плюс-мінус того ж комплексу реабілітації, що і люди, які там, наприклад, довго не ходили. Пане Юрію, ну бачите, як не крутіть, саме війна забезпечує поступ медицині. Одне малесеньке питання. Ви зараз за культивування якого образу людини, яка прийшла з війни? Людини на протезі, людини, яка
має для якої зробити все держава, щоб людина, маючи кінцівки, ходила. Тобто це теж безпосередньо таке громадське сприйняття і суспільне сприйняття, яке може впливати на цей процес. Тому що ведмедики на протезах – це весело, але ми маємо максимально дати людині потенціал, щоб вона не була в інвалідному візку, так? Так, це абсолютно вірно. І зараз є величезна кількість протезів, які можуть всьому допомогти. І завдяки, в тому числі, Україні, частина виробників протезів отримує дуже великі знання і починає рухати ще далі і далі і далі свою науку. І, зрозумієте, для мене немає різниці на протезі, бо є ще не на протезі. І для мене, він що так герой. І я думаю, що саме це буде головним меседжем для всіх, тому що травмованих буде дуже багато. Цінуй те, що людина зробила, да, а не її зовнішній вигляд, і це буде найправильнішим уроком для всіх нас. Пане Юрію, дякуємо вам. Дякуємо. Ви сьогодні готові вже працювати? По скільки годин ваша реабілітація триває безпосередньо в день? Переважно 3-4 години. Десь, це теж робота. Да. Успіху вам і сил. Юрій Гудименко, молодший сержант Збройних сил України, командир саперного відділення з Сполучених Штатів, з нами на прямому зв'язку.